На п'яті всесвітні бойківські фестини, які проходили у місті Турка з 1 по 5 серпня, прибуло тисячі учасників з усієї України та закордоння. Щоденно на Турківщині та у прилеглих районах відбувалося щонайменше десяток різноманітних заходів. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» також привітали учасників та гостей свята. Вітаю всіх вас із цим великим прекрасним дійством і з вашим, зокрема, кожним приходом сюди на цей Майдан, чи той, хто бере участь в святі, кожного дня приходить і відмічається душею, бойківською своєю душею на святі, на згадці, на свої мрії, на все тому, чому складається власне наше свято. Народний артист України Богдан Бенюк працював співголовою журі у конкурсі «Княгиня Бойківщини», а депутат Львівської обласної ради Андрій Тягнебок привітав бойківчан від обласного голови Олега Панькевича. Ось уже вп'яте весь світ знову має змогу пересвідчитися в історичній традиційності єдності всього українського народу. Адже збереження національної присутності у сьогоднішньому складному світі є складовою збереження нашої історії, нашої держави. Цьогоріч завдяки сприянню Львівської обласної ради для проведення бойківських фестин з державного бюджету України передбачено майже 10 мільйонів гривень. Дорогі бойківчани, від імені голови Львівської обласної ради Олега Панкевича прийміть слова найщирішої подяки за збереження самобутності, за вашу любов до рідного краю, за велику підтримку і працю на згуртованості нації. Слава Україні! Героям слава! Великим вам дякуємо, пане Андрію, за таке щире і таке приємне для нас вітання. Свято в Турці вирувало, бо це серце Бойківщини, яке насправді ожило за останні кілька років. Турківщина, в принципі, це є в першу чергу Карпатський регіон, це є центр Бойківщини, це є серце Бойківщини. І ми маємо дуже багато прикладів високої духовності, які, людей, які вийшли з Турківщини, які народилися тут, які боронили край. Буквально кожне село на Турківщині, воно внесло свій вклад в визвольне змагання українського народу. Кожна родина мала як своїх героїв, так і вивезених людей, тих, що вивезли на Сибір. І на сьогоднішній день Турківщина є одним з провідним районом Львівської області.